Війна змусила українців переглянути своє ставлення до мови. За результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, більше громадян перейшли на спілкування виключно державною мовою. Одночас тих, хто спілкується російською, поменшало. Якщо порівнювати тенденції 2017 та 2022 років, то частка повних і переважних україномовців збільшилася на 8%, а частка російськомовців зменшилася на 11%. Навіть у східних та південних областях людей, які розмовляють українською, не менше, ніж тих, які послуговуються мовою окупанта. Якщо довіряти відповідям опитаних людей, то 50% з них вдома спілкуються лише українською, обома мовами 19% і лише російською 16%. Ще 5 років тому мовою ворога переважно послуговувався кожен четвертий українець. На роботі чи навчанні наші громадяни теж частіше почали спілкуватися саме українською. 68% респондентів заявили, що переважно використовують державну і лише 11% російську. Що на це вплинуло, достеменно невідомо. Чи мовний закон, який ухвалили у 2019 році, чи початок повномасштабного вторгнення РФ. Цікаво, що вдома і на роботі трохи більше спілкуються ті, кому від 30 до 50 років. Тобто ті, які менше піддавалися тиску русифікації. Користуючись інтернетом, українці здебільшого використовують державну мову і значно менше російську. Це 52% і 6% відповідно. Ще 10% шукають інформацію у мережі англійською. За час війни, яку Росія розв'язала проти України у 2014 році, кардинально змінилося ставлення до мови окупанта. 8 років тому російську мову неважливою вважали 9% українців, тоді як сьогодні 58%. Тішить, що українці не хочуть, аби російська була загально зрозумілою в нашій країні. Ця роль врешті переходить до нашої державної мови. Так чи інакше, українці майже одностайно кажуть, що російська мова їм не потрібна. Крім того, опитані вважають, що держава повинна більше сприяти поширенню української мови в усіх сферах життя.